Купити квартиру, навіть почати робити ремонт і одного дня дізнатися, що це помешкання більше не твоє. Близько місяця тому пожильці новобудови на вулиці Робочій 166 не змогли потрапити до власних осель. Люди стверджують, що всьому виною незаконне рішення суду Шевченківського районного суду Дніпра. Представники приватної охорони фірми не дозволяють мешканцям хоча б забрати майно, залишене в квартирах. Люди впевнені, що винна у цьому саме суддя. О 10-й годині ранку 16 листопада біля Шевченківського районного суду Дніпра. Гамірно. Передусім тут люди, що втратили право на придбане в новобудові житло через рішення судді Женеску. Женеску геть! Женеску геть! Женеску геть! Женеску геть! Я запропоную тим нам отримувати сюди цю суддю. Хай вона скаже народу, яким чином вона вимагає з нас гроші, яким чином вона затягує розгляд наших прав. Дякую за геляку! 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 Підтримати мешканців прийшли представники громадських організацій. Кажуть, що таке свавілля суддів для Дніпра не новина. Тож треба показати їм, що влада в Україні в руках громадян. Просто вже у людей крик душі. Я вважаю, що суд повинен бути арбітром в будь-якому судебному процесі. А зачастую судді, в частності суддя Елеонора Женеска, підігрує той чи іншій стороні. Чому вона це робить? Потому что она любит купюры с мертвыми американскими президентами. Это мое мнение, и это подтверждается на практике. Я считаю, это вообще вопиющий случай, потому что люди, которые добросовестно заплатили деньги и купили себе жилье, остались на сегодня без крыши над головой, тем более в начале, будем говорить, зимы холодного периода. И многие потеряли, в принципе, вообще все. То есть последние сбережения вложили, продали какое-то жилье, которое у них было до этого, для того, чтобы улучшить свои жилищные условия. Дніпровські підприємці, яких також допекли стосунки з судочинцями, теж біля суду. Пані Женеско, розповідають вони, здатна на місяці розтягти розгляд болючих для них справ. Ми прийшли сьогодні на мітинг, ми прийшли з определеною ціллю захистити свої права. Тому що півтора місяця назад ми подали іск в суд. Суддя нічого не зробила, не назначила ніяких засідань, заяву про забезпечення позову не розглянула. Сьогодні ми тільки що подали заяву на відвід судді. Ми не хочемо, щоб такий суддя нас слухав. Обурені діями судді, люди намагалися потрапити до кабінету пані Елеонори. Однак суддя по справі арешту квартир не висловила бажання спілкуватися. А почему она до сих пор дело не отправляет апелляцию? Нарушение Конституции! Я заплатила за так какие розгляд суду, если судья? Чем судья? Я не понял. Так, да. Этого где так розгляд справи, по сути, призначен на март месяц 2017 года. Через полгода. Что она может рассматривать? Для справы сдаются на суде. Так, подожди. Справы... Люди подали апелляцию вчера. Полгода им что, на улице сегодня шить дело апелляцию отправить. Пускай судья ответит. Наразі люди в розпачі, бо не розуміють, чому в одну мить вони втратили свою власність. Купив квартиру. От зараз, навіть на даний момент, вместе з документами не можу навіть отримати ключі. Ключі у охорони, на першому етажі, який знаходиться, вони навіть не пускають сюди внутрі. Є рішення суду Бабушкінського району. І от за этого решения вот они не пускают. Никто не предупреждал, мы об этом ничего не знаем. Просто резко приехали, уже охранники тут все стоят, не пускают наш дом. И все.